Що робить країну європейською? Географічне положення, певна річ. А може є ще щось? Як-от спільні переконання та цінності, такі як свобода, демократія, повага до кожного життя і прав людини. І це далеко не все. Історія, культура, різноманіття, прогрес, громадянське суспільство, солідарність, гідність. Усі європейські нації різні, але кожна з них хоче миру. Тож, справді європейською країну роблять саме спільні цінності та історії, бачення майбутнього і прагнення його будувати. І коли в сім'ю повертається хтось рідний, він робить її сильнішою. З Днем Європи!